Міжнародна організація Amnesty International звинувачує батальйон «Айдар» у військових злочинах. Про це на прес-конференції в Києві заявив генсек організації Селіл Шетті. Він закликав українську владу розслідувати дії «Айдару». Батальйон «Айдар» та інші добровольчі батальйони вийшли з-під контролю. Серйозною проблемою стає насильство проти мирних жителів. Я маю на увазі вимагання грошей, викрадення, незаконне утримання під вартою та, можливо, страти. В «Айдарі» всі звинувачення відкидають і вважають, що це чергова спроба реформувати батальйон, який, цитую, комусь став поперек горла. Про це першому національному телефону розповів заступник керівника штабу батальйону Валентин Лихоліт. Нас хотіли вже реформувати два рази. Це опять, бачить, є попытка опять готовить те, щоб нас реформувати. А хто ж буде тоді воювати? Тому що я знаю, що вони звинувачують, і нікому це треба. Я знаю, що мої хлопці герої. Ми готові до розслідування. Нехай приїжджають і розслідують.